Поки ж реалізують великі інфраструктурні проєкти, постраждалі громади паралельно працюють над іншими, що допоможуть вирішити нагальні проблеми. Адже водозабезпечення не єдине. Руйнування греблі Каховської ГЕС вже впливає на екологію регіону. Крім того, Криворіжжя продовжує оговтуватися після обстрілів, а Нікопольщина й досі під ворожими атаками. Тож відбудова – ще одне актуальне питання. Про все це говорили в Апостоловому на Міжнародному форумі відновлення України «Екологічна та радіаційна безпека Херсонщини та Дніпропетровщини». Він об'єднав майже 1,5 сотні учасників з 12 країн світу. 11 фур бутильованої води для Нікопольщини та Криворіжжя. Міжнародні організації-партнери прибули на екофорум не лише з програмами співпраці. Бо розуміють, на цих територіях вода зараз на вагу золота. 4 вантажівки передали для Апостолового, ще 7 для Нікополя, Марганця, Червоногригорівської та Покровської громад. Кожна машина на 20 тонн. Відновлено роботу в місті Покров, але це технічна вода. Майже повністю відновлено роботу в Червоногригорівській громаді і частково відновлено роботу об'єкту інфраструктури в місті Нікополь. Тобто централізоване водопостачання сьогодні майже відсутнє на території району. Через теракт на ГЕС без води залишилось 250 тисяч людей в двох районах. Міжнародні організації, благодійники та інші регіони України вже надали 1,5 мільйона літрів води – бутильованої і розливної – і продовжують допомагати. Але проблему треба вирішувати комплексно. Тож триває робота над проєктами, що забезпечать людей централізованим водопостачанням. Щодня працюють люди на будівництві основний державний проєкт, який забезпечує водопостачання для міста Криворіжжя, для всього території Криворізького району і всіх громад, окрім Апостолівської і Грушівської. Там йде окремий проєкт для відновлення водопостачання. Після підриву греблі на біду українців відгукнувся чи не увесь світ. Благодійники та волонтери відреагували миттєво. Підписуємо меморандуми про співпрацю з Апостолівською громадою, з Ландоською громадою по вирішенню питань водопостачання питною водою саме цих регіонів, де зараз критична ситуація з водою. Ми плануємо бурити тут скважини, встановлювати системи зворотнього осмосу, ставити водонапірні вежі та в подальшому відновлювати повністю трубопроводи та водогони. Руйнування екосистем, зменшення біорізноманіття, забруднення ґрунтів та повітря. Говорили на форумі і про екологію. Від 24 лютого 2022 РФ нищить українську природу, а 1,5 місяці тому окупанти спричинили найбільшу техногенну катастрофу в Європі. Вона не лише залишила людей без води, а вже завдає шкоди і довкіллю Дніпропетровщини. Виникає загроза обмеління річок Дніпропетровської області та виснаження водоносних південних горизонтів. Зниження ґрунтових вод може спричинити всихання лісових насаджень, як вже колеги зазначали, що спровокує масову появу лісових пожеж. Список чинників, що сприятимуть змінам клімату, кажуть експерти, можна продовжувати. В цьому контексті починають говорити про відбудову ГЕС і наповнення водосховища. Існує інша думка – відновлення Великого Лугу. Фахівці кажуть, є аргументи за і проти на користь обох. Проте не варто мріяти про нездійсненне. Перше – луг не відновиться. Дійсно, природа має адаптивну функцію і в майбутньому, якщо територію не чіпати, вона почала б пристосовуватися. Але первісного вигляду луг вже не мав би. Спершу це буде велике українське болото з усіма відповідними наслідками, зміни мікроклімату, про які вже звучало, і локальне запотелювання. Природа насправді діє повільно в масштабах людського життя. Для неї 10-20, навіть 30 років – це просто мить, тому вона буде забирати цю територію повільно. Є у спеціалістів і сумніви щодо ГЕС. Кажуть, 2 роки, які декларують на її відбудову, ані економіка, ані українці чекати не можуть. До її відновлення вже знайдуть інші джерела водозабезпечення постраждалої території. Відтак, підсумовують експерти, територія на місці Каховської трагедії потребує не хайпових і швидких, а виважених і уважних до природи і людей рішень. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».